Центр національного спротиву повідомляє, що російські загарбники продовжують розгортати свої війська в Білорусі. Як пише центр, з посиланням на білоруське підпілля, росіяни розгорнули близько 63 намети в районі населеного пункту Бабуничі. Загалом на території країни уже розміщено до 12 тисяч мобілізованих росіян. А потрапити в Білорусь є привілеєм для окупантів, оскільки там умови на полігонах набагато кращі, ніж в Росії. Збройні сили Білорусі повністю забезпечують потреби контингенту росіян.